Виграти в першому турі чемпіонату України з пляжного волейболу дует «Чорна Мельник» мав всі шанси. У цьому впевнена тренер дівчат. Перемогти, за її словами, завадила хвороба однієї з волейболісток. В фіналі ми зустрічаємося з командою Нємахова-Грищенко, місто Рівне. І хочу сказати, що ми поступилися, але гравець нашої команди Мельник два дні грала з високою температурою. Тому і результат закономірний. А от відкриттям цих змагань став деражнянський дует Кіракосян-Паламарчук. Він став п'ятим. Кіракосян-Паламарчук виграли в команди дуже сильної Сум, потім в команди Житомира. І знову ж таки виграли команду Рівне і попали на нашу, війшли в вісьмерку сильних команд і попали на Чорну Мельник. І так сталося, що команда Чорна Мельник вибиває Паламарчук з Кіракосян. І в фіналі, не дійшовши до фіналу одну сходинку, вони поступаються команді Чорноморська чи Чільницька авторська. Третя команда Стріхар Семенова посіла сьоме місце. Для всіх команд учасниць змагання продовжуються. Наступний їхній етап запланований на початок лютого в Харківській області. Фінал відбудеться на Одещині. В фінальну частину попадають найвищі рейтинговані команди. В чому вони мають перевагу? В тому, що нижня частина сітки, де нижній рейтинг, буде змагатися з самими сильними, високорейтинговими командами. Тому кожен хоче набрати побільше балів. Це можна тоді, коли ви всі три тури гарно виступите. Ярослава Антушевська для інформаційного випуску.